Якщо ви відчули себе нікчемним і що ви тепер нікому не треба, у вас там буде щось остеопороз, здається. У дитини починаються проблеми із зором, це тому, що вона мало бачить батьків. У жінки під час вагітності варикоз, це тому, що вона не хоче цю дитину. А якщо ви це відчули як те, що ви ніколи більше не будете її обіймати, то це у вас буде там екзема. Вітаю, з вами Анастасія Іванцова з Vox Україна, і це подкаст «Поговоримо», де ми розвінчуємо міфи, стереотипи та ворожу дезінформацію про різні сфери нашого життя. Сьогоднішній випуск ми розпочинаємо із наукових міфів, які існують у нашому повсякденному житті. Вони не обов'язково будуть стосуватися якихось гучних досліджень, а радше вашого звичайного побуту. І з нами сьогодні Артем Албул, автор науково-популярного блогу «Клятий раціоналіст» та популяризатор науки. Вітаю, Артеме! Привіт! Артеме, ти створюєш свій науково-популярний YouTube уже понад 6 років. За цей час який найбільш дивний, трешовий і незвичний науковий фейк ти взагалі зустрічав? Ой, та такого насправді було багато. Напевно, щось краще вибрати із останнього. Зараз, наприклад, на українському Ютубі набирає популярності один лікар. Це реальний лікар, але він, крім того, що він має якусь медичну освіту, він іще вдарився в якийсь... Він це називає комплексний підхід. Я це називаю, давайте я візьму з кожної псевдонауки щось, що мені подобається, і буду розказувати про це теж. І в нього там дуже дивні пояснення якихось хвороб взагалі і станів. Все скочується в якийсь дуже незрозумілий варіант психосоматики, там щось у нього рефлекси за все відповідають, і значить в нього було відео про алергію, як виникає алергія. І він там каже, ну такий приклад, щоб вам було зрозуміло. Ви хлопчик, чекайте дівчинку на лавочці, у вас побачення. Ви маленький хлопчик, вам 12 років. Я такий, ого, що за взагалі деталі. Ви чекаєте, ви вже думаєте, як вона прийде, як ви візьмете її за руку, як ви будете обійматися, як вам буде добре. І тут ви бачите, що ця дівчинка йде з іншим хлопчиком за руку. І в цей момент це для вас біологічний шок. Він там свої терміни вигадує і так далі. І що відбувається в цей момент? Значить, у вас там... Ну, він описує різні-різні процеси, але як це пов'язано з алергією? Він каже, прикол в тому, що в цей момент ваш мозок на одну секунду вмикається на повну, всі органи чуття вмикаються на повну, у вас нюх краще, ніж у собаки, зір краще, ніж у сокола, і ви все, що вас оточує, на одну секунду несвідомо запам'ятовуєте, і виникає рефлекс негативний, який пов'язаний з цими чинниками. Типу, якщо цвіла береза, ви це відчули, і тоді через багато років, коли ви знову відчуєте пилок берези, у вас буде алергічна реакція, тому що колись у 12 років ваша подруга пішла з іншим хлопчиком саме в цей момент, і ваш мозок запам'ятав це. І там дуже смішно. Він каже, якщо ви це відчули як те, що ви ніколи більше не будете її обіймати, то це у вас буде там екзема. Типу, щось зі шкірою. Я весь цей час дуже тримаю, щоб не почати сміятись, тому що це мені здається компіляцією усіх науково-фантастичних, таких дуже низькобюджетних фільмів, які я бачила про надздібності людей. Так, це такий собі Марвел для бідних. От, тому що дуже дивний оріджин виходить у цього супергероя. І він, і там дуже смішно. Тобто він реально каже, що в залежності від того, як ви відреагували, така хвороба у вас і буде. Якщо ви відчули тепер себе нікчемним і що ви тепер нікому не треба, у вас там буде щось остеопороз, здається. Тобто і в нього все так пояснюється. Там у дитини починаються проблеми із зором, це тому, що вона мало бачить батьків. Вони багато на роботі часу проводять. У жінки під час вагітності варикоз, це тому, що вона не хоче цю дитину. От у неї у нього такі от пояснення, і він зараз набирає доволі велику популярність, його відоси дивляться. І єдиний такий в лапках позитивний момент цього, що це хоча б наше.
тому що ну, переважно українці дуже довго споживали і мракобісний контент, теж російський і все таке. А тут, я не знаю, чи це плюс, але хоча б наше, а не російське. Ну, тобто в цьому вже хоча б немає якоїсь складової там тої ж пропаганди або що. За твоїм досвідом, наскільки взагалі багато оцього мракобісся, оцієї дезінформації, особливо медичної або наукової, було в українському інфополі та й зараз залишається? Ой, це дуже величезна проблема, насправді, тому що в якийсь момент я навіть такий, та вже не смішно, коли яку б штуку ти псевдонауково не візьмеш, там завжди буде якийсь російський слід, ну, окей, не завжди, це очевидно перебільшення, дуже часто буде російський слід, зрозуміло, що це через там величезну, я не хочу говорити спільну історію, бо це історія, скоріше, окупації і так далі, але, очевидно, період совєтів, він дуже сильно формував інфополе як радянської України, жахливо звучить, не кажіть так ніколи, так і вже незалежної. І дійсно, навіть коли я не намагався шукати навмисно російський слід десь, він все одно виринає. Тобто у мене дуже багато відосів є з розбором різних псевдонаукових вірувань, течій і все таке. І там дуже часто є цей російський слід, починаючи від цілих псевдонаук, типу валеології. Так? Це суто така, типу, радянсько-російська псевдонаука, яка начебто мала нас там тільки щось позитивне, про здоров'я, це вони називаються наукою про здоров'я, але по факту вона обросла якимись псевдонауковими віруваннями, ледве не езотеричними і все таке, і звідти просочилася в українську систему освіти, да? Тобто у нас досі є ці курси, в школі, здається, вже немає, в університетах багато де є. Так, це не завжди про таку прям відверту псевдонауку, іноді це дійсно намагаються подати як таку про здоров'я, про гігієну робочих просторів, все таке, але як наука вона сформувалася невдало і дає шанс різним псевдонауковим ідеям просочуватися в неї. Оці от псевдонаукові течії, вірування, ось цей напрямок, вони просто надієві чи вони можуть бути ще й шкідливими для людей, які це споживають? Все залежить, звісно, від того, про що ми говоримо. Звісно, деякі просто ну як, шкодять якомусь там загальному розвитку людини, заміняючи якісь адекватні пояснення неадекватними. Але, ну там, часто це просто якась дуже теоретична штука, як людина там щось сприймає в цьому світі. Але коли ми говоримо там про медичне шахрайство або що, то, звісно, тут уже йде конкретний негативний вплив, тому що люди уникають потрібного, заміняють його чимось непотрібним, іноді це просто непотрібне, і ти страждаєш через те, що ти не робиш те, що ти маєш робити, там, лікуєшся або що. А іноді це непотрібне і ще й шкідливе. І тут теж можна говорити про великий вплив російських псевдонауковців, тому що, наприклад, там є у нас досі популярні ідеї Жданова, це такий чувак, який розказував про там лікування проблем з зором, наприклад, у нього він брав там методику Бейтса, яка сама по собі теж не працює, і перероблював її, що можна там зняти окуляри за там півроку якихось вправ і так далі. І він закликав людей там відмовлятися від окулярів і все таке, а це як мінімум впливає на якість їхнього життя. Тобто, якщо у людини є там міопія, короткозорість, їй просто буде комфортніше жити з окулярами. Він закликав там відмовлятися, робити натомість вправи. Це не може виправити міопію, тому що сама методика заснована на неправильних уявленнях про фізіологію ока. От, але таким чином, ну, він там піддавав небезпеці, скажімо, якщо водій відмовляється від окулярів і з поганим зором сідає за кермо або що. Ну, тобто можна різні приклади навести. Там є страхи перед ГМО, наприклад, да, які теж часто базовані на російських вкидах. Там була така Ірина,
не згадаю вже прізвище, на щастя. От, але вона теж поширювала конкретно якусь конспірологію про ГМО, і це там поширювалося і в українському інтернеті. Тому, очевидно, шкода від цього присутня, і багато цієї шкоди якраз пов'язано з російським слідом. І наскільки я пам'ятаю з твоїх попередніх відео, то такі зневажливі жарти і тези про, типу, британські вчені винайшли це також походить з Росії, це також була ціла кампанія дезінформаційна. Ну, давай так, це мем. І меми досліджувати доволі складно, тому що, ну, дуже складно говорити щось супероднозначно, там, момент виникнення і все таке, але, ну, є якісь факти, які ми можемо брати до уваги, і так, це, в принципі, продукт Рунету, оце саме зневажливе ставлення. Там, це початок 21 століття, там, типу, 2003-2004 рік, до цього, може, окремі якісь там жарти існували, але так, плюс-мінус поширюватися у такій зневажливій формі, як британські вчені довели, і якийсь смішний експеримент описується, то так, це приблизно цей період, це Рунет. Можна говорити, чому це сталося, можна спробувати там дослідити зміну там ставлення до Британії загалом в Росії в той момент. Там дійсно були соціологічні опитування, які показували, що негативне ставлення збільшується. Також можна там згадати, що в цей момент, точніше, не в цей момент, вже пізніше був випадок з офіцером КДБ, Літвиненком, здається, якому політичний притулок надали британські, власне, медики спочатку, потім там науковці досліджували його отруєння, бо росіяни, очевидно, отруїли його. І там дійсно якраз в цей момент підігрівалося це негативне ставлення до британських вчених, щоб дискредитувати їхні висновки, зокрема, в цьому випадку. От тому тут це є. Звісно, оцей сама конструкція британські вчені, вона пов'язана просто з великою присутністю англійських та інших вчених з Великої Британії в науковому світі. Вони мають величезну кількість нобелівських премій, вони, здається, на другому місці після Штатів. Багато і гнобелівських премій, тому що дійсно багато всіляких, на перший погляд, смішних, але все одно важливих досліджень вони робилися в Британії. Там хороше фінансування науки. Там фінансування пов'язане з необхідністю популяризовувати дані своїх досліджень, тому науковці змушені за умовами тих же грантів чи фінансування університетів виходити в публічний простір, комунікувати свої відкриття, а чим більше ти комунікуєш, тим більший шанс, що десь щось перекрутять, подадуть в ЗМІ більш експресивно, цікаво і так далі. От тому, з одного боку, британці ніби самі дають певну основу для цих жартів, але в негативному плані це було розкручено саме в Росії. От, власне, ти зачепив і Нобелівську премію. Дуже часто для загальної публіки взагалі не зрозуміло, що роблять деякі дослідження, і всі такі дивляться і, типу, що тут мало відбуватись? Чому там люди відкрили щось про ґрунт, щось про камені, а не ліки від якоїсь хвороби? Чи взагалі існують непотрібні відкриття? От як би ти сказав? Ні, ну дивись, якщо ми говоримо про відкриття, тобто це якесь нове знання, яке ми отримали в результаті наукового дослідження, ну воно не може бути непотрібним. Те, що ми можемо не знати або не бачити його там практичного застосування просто тут і зараз, це ще нічого не означає. Багато відкриттів були там відтерміновані їхнє використання або що. Та й загалом, як на мене, тут головна має бути штука не в тому, що ми дослідили, а в тому, як ми це дослідили. Якщо ми якийсь абсолютно, на перший погляд, неважливий об'єкт дослідили науковими методами, з'ясували щось або підтвердили чи спростували щось, тому що наукові дослідження – це не обов'язково про відкриття нового. Це, до речі, велика проблема, що до цього тяжіють дійсно і самі науковці, і наукові журнали, і потім наукові ЗМІ, і ненаукові ЗМІ, що ми всі хочемо щось новеньке. А по факту багато наукових досліджень є і мають бути підтверджені
підтвердженням або спростовуванням уже існуючої інформації, уточненням інформації, реплікацією старих наукових досліджень для того, щоб ми знали, чи вони підтверджуються, чи не було помилок і так далі. І це велика проблема, тому що є так звана там криза реплікації, коли ми зараз зіштовхуємося з тим, що коли ми повторюємо якісь наукові дослідження з сучасними, більш суворими критеріями, то багато з таких навіть класичних якихось досліджень, вони не підтверджуються, або в цих класичних дослідженнях знаходять якісь інші недоліки, там Стенфордський університет відомий, ще багато, тобто це часто говорять про кризу в психології, насправді це не тільки про психологію, це і про природничі науки цілком, тобто ця криза є. Але тим не менш, якщо ми щось досліджуємо науковими методами, то це завжди дає нам якесь нове знання або поглиблює старе або спростовує старе і так далі, тому я не думаю, що є дослідження, які можна маркувати там непотрібними або що, тобто вони непотрібні є тільки, якщо вони зроблені неправильно, якщо це приклад так званий bad science, коли це дослідження заради дослідження, відмити гроші там чи ще щось. Оце не потрібні дослідження. Якщо це коректне дослідження, але якоїсь, здавалось би, непотрібної, неважливої і так далі штуки, ні. Вона може знадобитися через 20 років для аналізу чогось іншого. Ну, тобто, практичне застосування не є основним критерієм цінності наукового знання. Ну і, власне, навздогін до цього дуже часто, коли там умовно медіа або науковці, коли вони намагаються зробити якимись дуже яскравими свої відкриття і намагаються зробити такими заголовки, то часто ці заголовки стають якимись клікбейтними, і так ми бачили вже кілька років тому, там, два келихи червоного вина на день продовжує ваше життя, або будь-що інше. Ну і в це, звісно, хочеться вірити, що там можна з'їсти одну морквину на день, випити два келиха вина і жити до 150 років дуже здорово. Як би ти радив читати ці новини і на що звертати увагу, щоб не попастися на отакий некоректний клікбейт? О, це дуже складно. По-перше, напевно, дійсно треба усвідомити, що ми не можемо формувати своє життя на основі наукових новин. Тобто наукові новини – це про інше, це про якусь частинку наукового знання, яка зараз є там актуальною, бо опублікована наукова стаття. Ми ж, якщо хочемо базувати своє життя на науковій інформації, то ми маємо враховувати якусь консолідовану інформацію. Тобто якісь уже сформовані на основі цих всіх наукових досліджень, біологічних фактів і так далі, сформовані вже якісь рекомендації, да, цим там займаються Міністерство охорони здоров'я в кожній країні або що. Тобто є якісь уже експертні рекомендації для нас, на які ми маємо звертати увагу, якщо хочемо науково підходити там до свого життя. Бо якщо ми будемо стрибати по цих заголовках просто і намагатися якось їх імплементувати в своє життя, так не вийде, тому що це один пазлик просто, а нам важлива повна картина. І відповідно, якщо ми говоримо про якісь конкретні наукові новини, да, тобто якесь наукове дослідження, про яке пишуть у ЗМІ, то важливо пам'ятати оцю цілу воронку, як взагалі до нас доходить цей заголовок. Тому що для початку є, власне, дослідження, яке відбулося чи не відбулося. А як я вже казав, є певна негативна тенденція до бажання проводити і фінансувати наукові дослідження, які дадуть щось нове. А це не основне, точніше, не єдине, чим має займатися наука, але таке викривлення є трошки. Відповідно, не всі потрібні дослідження проводяться. Потім якесь провелося, і у нас є два дослідження. Одне знайшло, значить, позитивний вплив моркви на серцево-судинну систему, інше не знайшло. Журнал якийсь науковий, яке дослідження захоче опублікувати з більшою ймовірністю? Очевидно, що те, де є результат. Бо стаття, де ми досліджували і нічого не знайшли, звучить якось неправильно, ніби це даремно витрачені гроші, хоча ні. Ну і читач з меншою ймовірністю прочитає статтю, морква, виявляється, не впливає на серце. Так, так, тобто тут на етапі ще редакційного відбору нам, ну там, не опублікували цю статтю, а опублікували в менш популярному науковому
науковому журналі. Потім є наукові журналісти, які там щось шукають, прес-релізи, про що ми напишемо в вузькоспеціалізованих науково-популярних виданнях. Якщо це хороше науково-популярне видання, то вони хоча б коректно напишуть. Якщо це погано, вони прочитають прес-реліз і подадуть уже трошки викривлену інформацію. А потім це вже просочується в звичайні ЗМІ, непрофільні, які взагалі це сито відбору уже тільки на щось супер клікбейтне, супер таке, що ніби змінює твоє життя вже завтра, що має потенціал до там віральності і так далі. Тобто ми розуміємо, оце от сито відбору з кожним етапом воно все звужується і звужується, і до нас доходять, якщо ми говоримо про, ну от просто про ЗМІ, ну це просто якийсь маленький відсоток наукових досліджень, який не є ані найважливішим, ані корисним в багатьох випадках для нас, якщо ми беремо просто щось окреме. Тому от якось отак от, я тут не хочу занурюватися в те, як там треба перевіряти кожну наукову статтю, наприклад, на адекватність, тому що ну, це складний процес, і ну, я впевнений, ніхто не буде робити своєю там рутинною якоюсь практикою, ходити не просто перевірити перше джерело, що воно взагалі існує, що це дійсно опублікована стаття в якомусь науковому журналі, а ще там розбиратися з статистичною обробкою інформації в цій статті, яка там була вибірка, який дизайн дослідження і так далі. Тобто так, якщо ви хочете зануритися в це, то ну, треба дослідити, як досліджувати статті. Спочатку, а вже потім можна робити якийсь там факт-чекінг, скажімо. Ну і, власне, наостанок. Кілька твоїх порад, як від клятого раціоналіста, як взагалі перевірити якусь наукову або близько наукову інформацію, в якій там ми сумніваємось. Умовно, я побачила в Твіттері, я тиждень пила замість води настоянку глоду, і у мене покращився настрій. І мене це трошечки бентежить, бо мені здається, що це занадто простий результат. От як мені, як пересічній громадянці, це перевірити? Ну, от якщо ми говоримо про цей випадок, який ти описала, то тут важливо розуміти, що тягар доведення якогось факту, якоїсь тези лежить на тому, хто це стверджує. Да? Тобто ми дуже втомимося спростовувати все, що є в інтернеті, якщо ми не вимагатимемо від людей, які щось стверджують, довести це. Тому що вони мають спочатку довести. Відповідно, якщо ми хочемо спростити собі життя, якщо людина нам не надає переконливих доказів, якщо стаття, яку ми читаємо, якісь ефемерні тези стверджує, абсолютно ніяких не підтверджуючи, то краще її відкласти і не вважати релевантним джерелом взагалі. Якщо ж ми вже бачимо якісь, ну, от, стаття в звичайному якомусь українському виданні, яка щось стверджує, науковці щось там подосліджували, відкрили і так далі. Очевидно, ми маємо йти до першого джерела. Йдемо до першого джерела, читаємо перше джерело, настільки ми можемо його зрозуміти взагалі. Тобто тут ми вже можемо побачити, наскільки взагалі коректно його описали в ЗМІ, тому що частіше за все там відбувається таке спрощення на рівні викривлення вже. От, тобто якісь сумнівні або не до кінця доведені моменти опускаються і підкреслюється щось, що нам треба ствердити в цій статті. От, очевидно, ми йдемо до першого джерела, дивимося, знову ж таки, що це було за дослідження взагалі. Чи це дослідження, тобто якщо щось в статті, наприклад, стверджується про те, як нам треба робити, бо науковці щось дослідили, ми йдемо і дивимося, це взагалі дослідження було на людях. Тому що одна з найчастіших маніпуляцій – це було якесь дослідження або на тваринах, або на клітинних культурах, або взагалі, там, наприклад, зараз є ще такі дослідження in silico, коли відбувається просто якесь комп'ютерне моделювання чогось. Це теж важливі все і на тваринах, і в моделювання комп'ютерне. Це важливі елементи наукового пошуку, але ну, ми не можемо просто взяти і сказати, що у людях так само працює без досліджень на людях. Відповідно, ми маємо дивитися, чи це взагалі було на людях. Якщо на людях нам пощастило, слава Богу, це якось стосується нас, якщо ви людина, звісно. От, і тоді ми дивимося, скільки цих було людей. Та? Тобто може бути дослідження на 5 людях, або це може бути там описом 5 різних якихось випадків, які там зафіксували, але нам ну, це не дає ніякої можливості зробити однозначні масштабні там висновки по чомусь.
Тобто ми дивимося на кількість вибірки. Якщо ми хочемо ще зануритись, ми дивимося, що за дизайн дослідження взагалі. Тобто це було золотий стандарт дослідження, рандомізоване, подвійно засліплене, плацебо-контрольоване дослідження, коли у нас були різні групи, яким одним давали плацебо, іншим давали, наприклад, ліки, які досліджують, і потім це все порівнювали. Чи це було, наприклад, просто якийсь опис там окремих випадків, або просто спостереження за якоюсь когортою людей. Тобто це все має сенс, але ми маємо розуміти, коли таке дослідження можна прям брати і використовувати там в своєму житті. От, тому дивимося на дизайн дослідження. Ну і там загалом такі, наприклад, моменти, як конфлікт інтересів, зазвичай його зобов'язують вказувати науковців, але якщо він навіть не вказаний, це не означає, що його немає. Можна погуглити окремо там авторів статті або що, чи немає у них якоїсь афільованості з якимось брендом. Тобто, якщо ви бачите, не знаю, дослідження про те, що якісь газовані напої будуть вам щось там робити добре, от, то подивіться, пошукайте, чи не задіяний якийсь виробник цих газованих напоїв в тому чи іншому дослідженні. Тому що маркетингово орієнтовані дослідження – це теж велика проблема, на яку часто ведуться ЗМІ, і як наслідок ми. Дякую тобі величезно за цю розмову. Я сподіваюся, наші слухачі і глядачі знайшли багато чого нового у цьому випуску. Дякую вам, що залишились з нами до кінця. Підписуйтесь на цей канал, тут ще буде багато нових цікавих відео. З вами сьогодні був Артем Албул, клятий раціоналіст, і Анастасія Іванцова з Vox Україна. Почуємось!